За 10 років спільної роботи вони пережили чимало. За плечима у заслуженого майстра спорту з футболу серед паралімпійців з ДЦП Ігоря Косенка та його тренера Володимира Черкова, напружені тренування, травми, невдачі та, звичайно ж, спільні перемоги. Головне, щоб він мене розумів, а я його. Оце головне. Щоб була робота не з-під палки, а в задоволенні. Всі ці спортсмени представляють наш край на міжнародних змаганнях. А нині в інваспорті займається більше 3000 людей з обмеженими фізичними можливостями. Загалом за 20 років тут підготували 37 майстрів спорту, 5 заслужених майстрів та 21 майстра спорту міжнародного класу. За 20 років нашими спортсменами здобуто, починаючи з чемпіонатів України, Європи і світу, 738 медалей різного гатунку з різних видів спорту. За підсумками роботи регіональних центрів зі спортивної майстерності, Рівненщина посіла перше місце серед областей своєї групи. Переможців визначали за рейтингом, беручи до уваги участь та результати спортсменів-інвалідів на змаганнях різних рівнів. Та й загалом Рівненщина має непогані спортивні здобутки, зазначали обласні чиновники, вітаючи найкращих спортсменів, їхніх тренерів та ветеранів спорту. Ще більших успіхів можна буде досягти після того, як в області з'являться нові спортивні споруди. Успіхи настануть тоді, коли буде хороша спортивна база, тому що не завжди фінансова чи матеріальна підтримка спортсмена дає результат. Треба де займатися. І виховання спортсмена починається із, напевно, з дитячого садочка. І закінчується вже виступами на олімпійських, там, на чемпіонатах світу. Цього року з обласного бюджету виділили більше 2 мільйонів гривень на будівництво спортивних майданчиків у сільській місцевості. А жодну новозбудовану школу не вводять в експлуатацію без спортивного залу. В планах обласної влади реконструкція авангарду, який повинен стати головним спортивним об'єктом Рівненщини. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».